Зараз поговоримо із наступним гостем Костянтин Немічев, командир харківського спецпідрозділу полку «Азов» Кракен. Вітаю, Костянтине. Вітаю вас. Була сьогодні інформація про те, що росіяни, це інформація американської розвідки, ми про неї в новинах повідомляли, про те, що росіяни зараз намагаються в якийсь спосіб підкинути на місце злочину в Оленівці якісь нібито докази удару з боку Збройних сил України. Власне, на ваш погляд, наскільки успішною може бути така маніпуляція? Наскільки можуть росіяни сьогодні маніпулювати фактами і замилювати світу очі, що, мовляв, це не ми, це от Збройні сили? Ну, в першу чергу хочу проговорити, що спочатку, коли відбулася ця трагедія, не було ніяких прильотів, не було ніяких розривів зверху. Тобто було видно, як взірвався пристрій, який був закладений саме в це приміщення. Тобто це підготовлений теракт, коли за два дні до того переселили саме хлопців, саме азовців і взірвали всередині термобаричний пристрій. Ось і тому, звісно, що вони зараз будуть намагатися щось зробити, тому що вони не допускають туди ані Червоний Хрест, ані місії ООН або ще когось. Допускають туди тільки журналістів ручних і більше нікого, щоб скрити всі сліди тортур, які вони робили над хлопцями. Ось тому і вони зараз намагаються зробити все можливе для того, щоб приховати свої кроваві сліди насилля. Скажіть, будь ласка, була інформація про те, що росіяни оприлюднили список тих, хто загинув в цій Оленівській трагедії. Когось вдалося вашим службам верифікувати, ваші патронажні служби, можливо, верифікувати із цього списку? Чи отримали підтвердження про, скажімо так, реалістичність того списку, який росіяни от вкинули в мережу? Цей список, правильно ви підмітили, що його опублікували росіяни. Ми кого змогли опізнати на відео, по фото, є декілька людей з цього списку. Але ми не можемо казати, гарантувати, що це всі люди, вони загинули. Або це повний список, або неповний список. Цього ми не можемо гарантувати, тому що нікого не допускають на місце трагедії. І росіянам вірити, як ви знаєте, що не можна. Ну гаразд, у цій ситуації вже минуло скільки днів після цієї трагедії. Ми розуміємо, що вони там зачищають всі сліди і можуть туди що завгодно накидати, все що завгодно зробити. Якщо туди не допустять міжнародних експертів, як тоді доводити, наприклад, на міжнародному рівні, що це був саме терористичний акт, направлений проти конкретно азовців, яких туди спеціально свідомо перевели? На жаль, що так як я вже сказав, що організації, такі як Червоний Хрест, ООН, не допустили на місце. Я думаю, навряд чи допустять, тому що Червоний Хрест там був один раз, і то спілкувався з хлопцями через камеру, і ніяких там запитань конкретних не було поставлено. Тобто, як ви там перебуваєте, хлопці відповідали нормально, тому що там збоку стояли вертухаї. Ось, і тому, на жаль, ми не можемо розраховувати на ці організації. Вони себе показали там не дуже з гарної сторони. І тому наша задача, основна задача – це робити розголос на весь світ, щоб весь світ тиснув на Російську Федерацію, на режим, на тих бійців Російської Федерації, які вчиняли ці злочини, щоб було покарання цим людям. І після того ми можемо щось добитись. А так немає ніякого результату. Ми вже декілька днів чекаємо, і просто Російська Федерація сходить це все з рук. І ми не можемо це допустити. Наша задача – робити розголос. Ну і, власне, наша розвідка продовжує працювати. Наскільки я пам'ятаю, після того, як було це відео жахливого скупіння нашого бійця росіянами, якого потім застрелили, дуже швидко встановили, хто, власне, був причетний до цих злочинів. І, ну, я так розумію, що ця людина не залишиться безкарною у різний спосіб, як її покарають. Уже для нас, власне, немає значення як. Головне, щоб це покарання було. То в цій ситуації сьогодні працює, зрозуміло, що наша розвідка, яка намагається збирати дані, ваша розвідка так само продовжує працювати, принаймні встановлювати, хто був причетний до цього злочину, хто закладав ту вибухівку чи термобаричний цей бойовий припас, який вибухнув всередині. Тобто ви продовжуєте якесь своє внутрішнє розслідування, шукаєте сліди, хто, чиїх рук справа це? Так, хто, звісно, хто командири і виконавці цього злочину? Нам багато людей скидають інформацію, хто саме був на змінах ці дні, хто причепний, хто там приходив, хто уходив. Тобто ця інформація стікається до нас. І, звісно, що якщо не будуть ніякі там наглядові місії діяти, то будемо діяти ми. Ось тому, в першу чергу, я думаю, що цей теракт був зроблений для того, щоб менше росіян здавалися в полон. Тому що вони зараз розуміють, що з ними буде. Ось, і вони максимально не хочуть цього, щоб їх росіяни здавалися в полон. А бійці Російської Федерації масово почали здаватися в полон. І тому вони роблять те, щоб це присічь. Ну, тобто вони хочуть таким чином посіяти, скажімо, в душах наших вояків оцю озлобленість, да, щоб наші хлопці стали такими самими звірами, власне, як на це розраховують росіяни. Але, ваші психологи працюють над цим, ви ж повинні, ми всі, власне, і в бойових підрозділах, не тільки в Азові, є психологи, які пояснюють, як не можна діяти з полоненими, чому головне не можна діяти з полоненими так, як от вчиняють росіяни. Яка шкода від цього нам усім? Звісно, є спеціальні служби, які працюють з полоненими, які передають цих полонених в органи. Тому, в принципі, нас це більш організовано, це все. І тому, в принципі, всі полонені, які здалися в полон, ми зараз їх можемо бачити живими і здоровими в інтернеті, де вони дають коментарі, розповідають, як з ними поводились. І в принципі, все нормально з ними відбувається, і тому росіянам або треба розірвати контракти, або здаватися в полон. Тому що інший спосіб вийти з України – це тільки грузом 200. Скажіть, будь ласка, зараз багато кажуть про перспективи. Росіяни, знову ж таки, кажуть, стягуючи там війська якісь, говорять про перспективи наступу на Харківському напрямку. На ваш погляд, наскільки взагалі такий варіант розвитку подій можливий при тій ситуації, яка розвертається в нас і на Донбасі, і на півдні України? Вони намагаються розтягнути війська. Сьогодні вони розповідають про наступ на Херсоні. Далі вони розповідають про наступ у Донецькій області, і вже там з'являється інформація про наступ на Харківській області. Сьогодні ще була інформація про наступ з Білорусі. Тобто вони намагаються дезінформувати наші Збройні сили, вони намагаються розтягнути наші війська, але про їх плани нам все відомо, і ми готові захищати нашу землю. І не можу вас запитати, Костянтине, от що би ви сказали тим, я не знаю, як їх назвати, це не солдати російської армії або ФСБ, які, власне, були причетні до цього злочину. Я знаю на 100%, впевнений і переконаний, що за нами вони ретельно стежать із-за перебріка, моніторять, вони дуже часто з'являються в чаті нашому, намагаються тут гидити, гадити. От який би ви їм привіт зараз передали, тому що вони точно нас дивляться? В нас вже є інформація, хто причетний до цієї ситуації. Ми ще отримуємо інформацію. І, звісно, що якщо вони так поступають з людьми, з полоненими в першу чергу, тому що це там закони війни, і вони повинні розуміти, що їм не буде дуже солодко і за ті вчинки, які вони зробили. Але це не стосується тих, хто буде здаватися з росіян в полон. Ми маємо на увазі зараз тільки тих, хто, власне, був виконавцями і причетними до цього злочину в Оленівці. Так, звісно, що ті, хто здаються в полон, вони роблять свій крок для того, щоб вижити, щоб зберегти своє життя. і вони це роблять, і вони зберігаються в гарних умовах, і після того там вони можуть і зв'язатися із родичами, і нормально жити. І навіть є такі випадки, коли люди здаються в полон і потім вступають до лав батальйон «Свобода Росії» і воюють за Україну проти режиму Путіна, який їх же сюди і відправив. Ну, а так хочу собі, ну, власне, нагадати тим заперебріковим браттям, як то кажуть, які нас дивляться, що 41 500 уже росіян денацифіковано в Україні, тому якщо хочете, щоб було більше, ну, значить буде більше. Костянтине, дуже дякую вам за можливість поговорити. Костянтин Немічев був із нами.